Про це і не тільки. Ми поговоримо з нашим гостем Сергій Марченко, міністр фінансів України, у нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава. Нині, пане міністре, у мене до вас чимало питань, бо є багато інформприводів. І, зокрема, Міністерству фінансів вдалося переконати іноземних інвесторів і отримати відстрочку по виплатам за комерційним зовнішнім боргом. Тож, про яку суму йдеться, що нам це дає і чи важко далися вам переговори? Так, звичайно, це непростий процес, тому що я вважаю, що потрібно платити за своїми зобов'язаннями. Але в нас така ситуація, що ми вимушені пішли на цей крок, і потрібно відмітити, що інвестори були схильні нас підтримати. Це приватні інвестори, і дали згоду на відтермінування сплати тіла і відсотків. Це дасть нам змогу зекономити десь приблизно 6 мільярдів доларів найближчі 2 роки. А в цілому ми вели перемовини про відтермінування сплати наших зобов'язань на суму близько 20 мільярдів доларів. І які перспективи? Ну, ми вчора отримали позитивне рішення. Ну, саме на 6, а от якщо глобально? Глобальні перспективи, перспектива виграти війну і жити як нормальна цивілізована країна. Незалежна, яка має можливість запозичити на ринках капітала і віддавати повністю взяті на себе зобов'язання. Але це питання, скажімо так, трошки буде відкладене в часі до виграшу у війні. Агентство США з міжнародного розвитку виділить Україні ще 4,5 мільярди доларів. Перший транш коли отримаємо і на що плануєте спрямувати ці кошти? Це частина з пакета 7,5 мільярдів доларів США, які були виділені Сполученими Штатами ще на початку літа. Ми вже отримали частину траншів, це вже залишок 4,5 мільярди. І в цьому місці ми очікуємо на 3 мільярди доларів, і півтора буде у вересні місяці. Чим нам допомагають ці гроші? Ці гроші дозволяють нам фінансувати всі наші критично необхідні видатки від виплати пенсій до заробітних плат освітян, медиків, з тим, щоб ми наші власні ресурси, податки могли спрямовувати на фінансування нашої армії. Фінансову допомогу ми чекаємо від Європи. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Ліндер пообіцяв допомогти якнайшвидше отримати кошти, а от раніше саме Німеччині дорікали у затягуванні. А що ж змінилося? Ну, Німеччина дала нам мільярд євро грантових коштів, і це найбільша після Штатів грантова допомога, тому я б не звинувачував би Німеччину в якихось недружніх діях. І бажання Німеччини було трошки переформатувати допомогу взагалі ЄС. Але в даному випадку це трошки могло зашкодити нам. І я радий, що міністр фінансів нас підтримує і готовий підтримувати виділення України макрофінансової допомоги. Збалансувати, я так розумію, витрати і втрати хоча б трошки. Це ініціатива ввести і податок на імпорт. Хоча і непопулярний крок, але ж давайте розберемося, кого він торкнеться і для чого це робиться. Ну, поки що це питання дискутується. Перед тим, як вводити такого роду податки і ініціативи, треба зрозуміти вплив на конкретні сектора економіки України, конкретний бізнес, як це вплине на бізнес, тому що я не вважаю, що це має бути ефект фіскальний, звичайно, від такого податку буде, але не йде мета фіскального ефекту, тобто податки не є основним, є задача збалансувати попит і пропозицію на ринку валюти і зменшити попит на імпортні товари. Але це питання, знову ж таки, дискутується. І до остаточного вирішення питання до оцінки впливу на економічних агентів, поки що ця ініціатива в процесі дискусії. Окей, але якщо спрогнозовувати, змодульовувати, як цей податок може позначитися на цінах і на яку групу товарів? Всі імпортні групи товарів можуть подорожчати, але знову ж таки, давайте поки що не говорити про те, що це вже як доконаний факт, а
треба зрозуміти для початку, який вплив може бути цього податку, і потім прийняти рішення, виважене, прораховане з відповідними наслідками і розрахунками. До цього часу це просто елемент дискусії, не більше того. Держбюджет 2023 у Кабміні обіцяють його написати до середини вересня. Наскільки цей фронтовий бюджет відрізнятиметься концептуально від держбюджету України попередніх років? Наскільки важко його складати? Яким буде дефіцит? Це, звичайно, з одного боку складний, а з іншого боку простий бюджет. Простий чому? Тому що в нас видатки зрозумілі, видатки соціального захисту, освіта, медицина, пенсіонери, внутрішньо переміщені особи і військові видатки. От і весь бюджет. Тобто бюджет в нас досить простий з цього боку, але досить складний з того боку, що у нас джерела фінансування передбачатиме залучення зовнішньої допомоги, зовнішньої підтримки. І якщо в цьому році дефіцит перевищує там уже 25-26%, то наступний бюджет, якщо може бути більш м'яким, то незначно. І це також треба враховувати, і це те, що робить його надзвичайно складним, тому що це потребуватиме пошуку підтримки у наших партнерів і пошуку кредитів, грантів для того, щоб профінансувати цей бюджет. Як ви ставитеся до ідеї проводити реформу митниці, наприклад, і от наскільки збільшилося, чи є там якісь позитивні зрушення, надходжень саме з цього напрямку? До будь-яких ідей я відношусь по реформі митниці позитивно. Головне, щоб були відповідні наслідки в частині наповнення бюджету і в частині захисту економічних інтересів держави. Тому зараз митниця працює, зокрема, в липні краще, ніж це було в березні-квітні в частині збору податків. Я волію оцінювати роботу митниці саме по цьому критерію. А в майбутньому, враховуючи, що ми інтегруємося до європейського товариства, митниця – це один з фронтів ключових факторів змін. Я думаю, що наша митниця буде суттєво реформована саме тому, що ми маємо бути адаптовані до правил і процедур, які діють в Європейському Союзі. Я дякую вам за відповіді, пане міністре. До нових включень. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був з нами на прямому зв'язку.